телеканал АТР продовжує працювати у прямому ефірі. Мене звати Львіна Цидбулаєва і з вами буду до 21 години. Чи знімуть недоторканність з народних депутатів і на чиїх умовах? Чи розблокують ринок землі та коли? Уряд Гончарука, чи чекати на знищення тарифів? Робить АТР гучніше, нам є про що розповісти. Рада збирається зняти недоторканність. Чи вистачить голосів? Зеленський наказав скасувати мораторій на продаж землі. Коли це станеться? Кабмін працюватиме по-новому. Засідання уряду закрили для журналістів. Дискутувати у цій студії протягом наступної години будемо із позафракційним народним депутатом України Сергієм Шаховим. Вітаю вас. Та політичний експерт Валерієм Димовим. Добрий вечір. Добрий вечір. І голова Верховної Ради Дмитро Разумков сьогодні на Погоджувальній Раді заявив, що вже у вівторок законопроєкт про зняття депутатської недоторканності має бути прийнятий в цілому вже завтра. Вівторок нам необхідно розглянути для прийняття в цілому проєкт закону реєстраційний номер 7203 про внесення змін до статті 80 Конституції України щодо недоторканності народних депутатів. Вважається прийнятим, якщо на наступній черговій сесії Верховної Ради України за нього проголосують не менш як дві третини від конституційного складу Верховної Ради України. Цей законопроект на першій сесії Верховної Ради України 9-го скликання був нами попередньо схвалений. За нього проголосували, я хочу на це наголосити, за нього проголосували 363 народних депутата України. І я дуже сподіваюся, що ми будемо залишатись послідовними в своїх позиціях. Ось такі зміни чекають вже на завтра. Як вважаєте, Іван Сергій, чи проголосують депутати? Яка буде доля цього законопроєкту? Чітко можу сказати, що команда Шахова буде голосувати за. Це і Сергій Вельможний, і Олександр Сухов, і Олександр Лукашов. Але те, що я чув на засіданні в парламенті, багато фракцій, які проголосували, які ввійшли в склад 363 депутатів народних, багато хто з них може завтра не голосувати. А це і ЄС. Петро Порошенко чітко виступив з трибуни і сказав, що в першому читанні вони проголосують, а в другому вже будуть дивитися на це. Дуже швидко розвиваються події, і, ну, може, це було б там через два тижні, через три, а то одразу на наступний засідання виноситься цей законопроект. Я вважаю, що і БЮТ, який також заявляв Сергій Соболєв з трибуни, також можуть не проголосувати. Також багато, ну не теж багато, і опозиційний блок «За життя», опозиційна платформа «За життя». Ось про опозиційну платформу ми поговоримо трошки пізніше. Пан Валерій, як вважаєте, ви як політичний експерт, як бачите долю цього законопроекту, як вона буде розвиватися? Ну, по-перше, це законопроект президента Порошенка. По-друге, вони його не ухвалювали, тому що це треба, щоб на двох чергових сесіях Верховної Ради ухвалювалося. Я собі уявляю спікера Верховної Ради минулого скликання, Андрія Парубія, що він одразу закрив сесію і відкрив іншу сесію в перерві між ними, проводячи комітет, повністю порушуючи регламент. Але зараз у нас революційна доцільність, зараз я вже вживаю цей термін «релевантна демократія», тобто ті речі, які йдуть в порушення процедури, процедурної демократії, вони суспільством сприймаються на ура, і думаю, що мало хто захоче йти проти вітру, і думаю, що 301 голос в них буде, і думаю, що за цей законопроект, ще раз нагадую, Петра Порошенка, буде проголосованим. Складно буде я голосувати про цього законопроекту, складно буде говорити про процедури, складно буде говорити про регламент, складно буде говорити про багато що, оскільки самі депутати винні у тому, що ніхто їх зараз не буде слухати, оскільки, ну, я маю на ті, хто буде стати проти, тому що вони йшли до всіх скликань, до всіх сесій Верховної Ради з гаслами і слоганами «Скасуємо депутатську недоторканність». Як тільки це стосувалося них, то, знаєте, є таке Шерменко-Дінчик в українській літературі, який казав, все це так, тільки трошечки не так. Тобто я за те, але давайте це ув'яжемо з імпічментом президента. Я за, але давайте буде отримати процедури. Я за, є попит, і думаю, що пропозиція по українському парламенті буде відповідати цього попитові. І як би ми зараз не говорили про ті порушення, думаю, що 97% наших глядачів зараз за те,
аби депутатська недоторканність була обмежена. Але зараз слово скасовано, воно більш радикальне. Ось, і більш Сергій сказав щодо опозиційної платформи «За життя», а усіх партія не підтримує законопроєкт про зняття депутатської недоторканності в цілому. Про це заявив співголова фракції Юрій Бойко. Чому? Прошу пряму мову. Ми підтримали цей законопроект в першому читанні з урахуванням того, що недоторканність буде знята з усіх осіб, які сьогодні мають країну, а не тільки з депутатів і не тільки вибірково, так мовити. А сталося так, що тільки депутатів це торкається, а судді, а власне кажучи, гарант Конституції, президент країни, вони залишились поза цим законом. Тобто ми цей закон підтримувати не будемо. Пан Сергій, як вважаєте, чому саме опозиційна платформа «За життя» не буде голосувати і не підтримує владу сьогодні? Хотів би почати зі своєї команди, з себе, про те, що немає різниці, буде знята недоторканність з президента або суддів і так далі. Перше, почати треба з себе, як говориться. От треба мене навести порядок в своїй хаті, а після цього виходити вже на майданчик, після цього на вулицю і в області, і там в місті. Тому... Чому саме опозиційна платформа не хоче голосувати і не буде підтримувати? Ну, перш за все, вони постійно наполягали на тому, опозиційна платформа «За життя» постійно наполягала на тому, що треба знімати недоторканність і з президента, і з суддів. Вони політично настоюють на своєму, як би там не було в парламенті. Те, що стосовно імпічменту президента, я взагалі проти. Треба, якщо і приймати той закон, то треба брати мораторій хоча б на рік. Тому що одразу робити імпічмент, як Володимир Зеленський заявляв неодноразово, ще коли той був парламент, і тільки він став президентом 21 квітня, все, давайте імпічмент, голосуйте. Це було неправильне рішення, згаряча, так кажучи. Тому в даній ситуації, якщо і приймати імпічмент або недоторканність президента, тільки після мораторію на рік. А також суддів, тому що якщо судді взагалі будуть, вони так були кишеньковими, там БПП і так далі, а зараз взагалі будуть судді перелякані, що їх будуть іще і саджати. А я хотів би того, щоб судді відповідали за те, що вони приймають такі закони. Коли вони пускали... А що думає інша політична партія? Європейська солідарність підтримує зняття депутатської недоторканності. Про це сказала співголова фракції Ірина Геращенко. Давайте послухаємо її. Європейська солідарність виступає за зняття депутатської недоторканності. Ми за це голосували і при подачі до Конституційного суду законопроекту Порошенка президента. І під час голосування 29 серпня і Порошенко, і Геращенко, і Забруцький, і Яна Зінкевич, і Климпуш-Цинцадзе, і інші всі 27 депутатів нашої фракції проголосували за. В той же час наша політична сила, так само як і інші політичні сили, які входять до меншості, дуже чітко наголосили під час обговорення, і про що ми вам говоримо, що необхідно врахувати позиції Венеціанської комісії і врахувати застереження Конституційного суду України. З цими позиціями ми сьогодні звернулися до наших партнерів по Погоджувальній раді і чекаємо їх реакції. Ось, пан Валерій, ми бачимо, що Європейська солідарність наче і погоджується, але є якісь там зауваження, чому саме вони так вагаються і бути там, і тут. Ні, вони не вагаються. Я не дарма терміни вживаю не еквівалентно. Да? Є скасування і обмеження. Тому що насправді слово скасування в нас сьогодні відповідає запиту, і зараз люди більше крові хочуть. І треба шапка, генеральний прокурор сказав, що за політичними сенсі ми цю кров забезпечимо. Тобто люди хочуть не думати про там недоторканні судді, про те, яким чином вони ухвалять рішення, якщо зняти з них недоторканні. Люди хочуть розселяти і посадіть, розумієте? Питання в тому, що це є такий попит. Я кажу, що винні, в тому числі судді, депутати, той суддя Чаус, який закопував банку в себе на городі, розумієте, з тими самі тисяч євро, вже не знав, куди їх консервувати. Ми прекрасно розуміємо, чому люди цього хочуть. І абсолютно прогнозовано, я не голосував за Зеленського, одразу скажу, але абсолютно прогнозовано, як би це цинічно не звучало, зараз є першим темпом ухвалювати ті рішення, які хочуть люди, а вже інші речі.
які, від яких буде відволікатися увага, і які потребують, ну скажімо так, більш складних компромісів з ситуацією, яка складається в Україні або з нашими зовнішніми інвесторами, десь про ринок землі або інші речі, то насправді вони будуть десь в сторонці. Люди будуть показувати Верховній Раді «Слуга народу», що вони відрізняються від старих політиків і старої політики у всьому і формально. Ми обіцяємо, ми робимо те, що інші обіцяли. Ми коаліціаду не робили. Ми уряд сформували за один день. І це схвально сприймається, це абсолютно прогнозовано. Я, вибачте, за повторення не голосував, але також так робив би, оскільки це сприймається суспільством. Оскільки це релевантна демократія, це та демократія, яка насправді сьогодні не про процедури думає. Подивіться, будь ласка, увагу, що відбувається в Великій Британії, там, де практично парламент не буде засідати, поки Брексіт не буде забезпечений. Переговори зриваються. Зараз насправді тренд є у світі. А ми фактично знаходимося у стані війни, ми знаходимося у стані транзиту від того постколоніального, від старої України. Да? Ми ці 40 років по пустелі зараз практично доходимо. І тому насправді це сприймається новим поклінням, як правильно роблять, яким чином наслідки будуть. Це ми поговоримо з вами в інших передачах, оскільки насправді, коли громадяни, а не процедури, вирішують питання, тоді базовий принцип демократії, а моє улюблене визначення демократії, що це інституції, казав Карл Поппер, батько концепції відкритого суспільства, коли є інституції, які би дурень їх не займав, він зробить менше шкоди суспільству. Так от, в нас немає інституцій, тому на сьогоднішній день на ураз приймаються такого роду речі, першим темпом захопити, показати народу, що ми відрізняємось у всьому від старої політики, старих політиків. Тому ми, на превеликий жаль, не можемо зараз з вами говорити про Венеціанську комісію, про дійсно ті речі, які мали би обговорюватись, оскільки зараз нікого не цікавить такого роду речі, тому йти проти вітру невигідно і депутатам, невигідно, вибачте, експертам, я можу багато говорити, але насправді я вважаю, що проголосують у Верховній Раді України, в тому числі багато хто з тих, кого ми зараз думаємо, що можливо не проголосують. Що стосується опозиційної платформи «За життя», я трішечки нагадаю, що да, вони ув'язували це з президентом завжди, але коли президентом не був Янукович, коли президентом був Янукович, якраз знімати недоторканність з президента Януковича разом з депутатами, на той момент хотіла наша Україна, але тоді партія регіонів була абсолютно проти того, щоб їхню батька їхньої фракції ставили під сумнів його легітимність. І ще раз хочу сказати, дуже, дуже коротко, наприклад, про імпічмент. Процедура імпічменту в нас, можливо, буде виписана в законі, але насправді, це стосовно того, що нам може бути мораторія, а насправді нас будуть знову відволікати, тому що в Україні імпічмент неможливий. Не тільки в цьому скликанні, а взагалі, тому що жодного демократичної країни, де треба було набрати 3/4 складу Верховної Ради, робить процедуру, немає, і це робить процедуру імпічмента насправді не здійснено. Але нам будуть говорити, що президент не боїться імпічментів, тому що він насправді є слуга народу. І поговоримо щодо іншої теми, щодо землі. Ось президент Зеленський поставив жорсткі терміни для розблокування ринку землі. Про це сказав він під час наради зі спікером, прем'єром та силовиками. Пояснити суспільству, що ніхто ні в кого не буде забирати землю, це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Прийняти закон про ринок земель сільськогосподарського призначення та скасувати мораторій на продаж землі термін до 1 грудня 2019 року. Відповідальні. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков, голова депутатської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, голова Комітету з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський. Пан Сергій, як вважаєте, чи вдасться розблокувати ринок землі? Я вважаю, що президента в цій ситуації водять в оману. І зараз, під час війни, не можна розблоковувати ринок землі. Треба жорсткіше ставитися взагалі до схем продажу землі. Сперш за все, треба зробити державний банк, який міг би, тільки банк держави міг би купувати землю. У бабусі, у дідуся, які не мають спадкоємців, які хочуть продати свій там пай, 3 або 7 гектарів землі і так далі. Чому не можна продавати сьогодні землю? 1991 рік, ваучери, компенсаційні сертифікати, коли в ваучері було написано 52 мільярди мільйони карбованців. Це було на перерахунок тих доларів 20 мільйонів доларів. Мої батьки продали ті ваучери на базарі Царства Небесне моїм батькам по долару за штуку. Замість 20 мільярдів доларів. Сьогодні ошукають людей. Треба визначитися з ціною на землю.
Хтось може говорити, що в Ізраїлі сьогодні на каміннях вирощують землю. Хтось говорить, що сьогодні прісняють океан в АО і так далі. Сьогодні в пустелі вирощують там і так далі, сонця вистачає. У нас є чорноземи. Дві третини чорноземів світових. Фашисти вивозили нашу землю за кордон. Я вважаю, захоплення землі може бути не тільки латифундістами, але ще нашими іноземними партнерами. Як вони зробили ситуацію по Північному потоку-2, відірвавши шмат ласового сала за 3 мільярди доларів, а це 75 мільярдів гривень, відірвали від України. Також може бути з землею, яку просто від нас відхоплять. Ніхто більше нічого не зробить. Потім збери людей або депутатів, які заборонять, зроблять мораторій на продаж землі. А якщо і робити ринок землі, то треба знову-таки робити мораторій на певний час, розробити продаж землі через Державний банк України. І багато моментів, я зараз нас не вистачить ні години, ні доби на цю тему поговорити. Команда Шахова проти сьогодні продажу землі. І ось щодо розблокування ринку землі не може бути здійснене, не прибачивши деяких аспектів, пов'язаних з окупацією та війною. Про це сказав заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв в ефірі на нашому телеканалі. Рішення про мораторій, яке голосувалося, яке завершується наприкінці цього року, воно передбачає, що мораторій буде скасований. Але чи будуть врегульовані ці питання? Ну от я їх наб'ю з десяток. Перше питання. А що з землею окупованих територій? Автономна Республіка Крим, частина Донбасу. Як там це відбувається? Чи росіяни будуть приватизовувати ці землі? Приватизовувати. Пан Валерій, як ви вважаєте, чи є небезпека щодо землі, як на материкових частинах, так і в окупованих територіях? Ну, про що мені треба подивитися ці законопроекти, які вони носитимуть. По-друге, я скажу, не буду такого, я також можу годинами говорити про ринок землі, і запобіжники, і ризики, і таке інше, але я вважаю, що насправді мораторій буде відмінено. Для того, щоб ми з вами довго не говорили, я вважаю, що знов-таки той темп, цієї революційної доцільності, він насправді буде привалювати в ухваленні рішень, і ринок землі буде відкритий. Яким чином це буде зроблено, це треба вже говорити, бачачи ці законопроекти. Я би ще додав один момент, коли я говорив в попередньому коментарі щодо недоторканності. Зараз скажу щодо того, як президент Зеленський дає доручення спікеру Верховної Ради, голові своєї фракції, прем'єр-міністру і голові комітету. Насправді, коли я й казав, що процедура, інституція таке інше, коли казав про транзитний стан до української країни, політикуму, суспільства і таке інше, я говорю про те, що насправді дійсно на сьогоднішній день і не приховують того, що для того, щоб, я беру це слово в лапки, ефективно ухвалювалося рішення, можна робити ті речі, які насправді порушують принцип розподілу влади і навіть певну міру Конституцію. Але якщо це сприймається на ура, якщо українське суспільство вважає, що так можна, то думаю, що насправді будуть робити ті речення, які дуже популярні. Це я можу говорити, недоторканність, імпічмент, реєстрація і таке інше. Це будуть саджати, це будуть показувати, що вони. І ті речі щодо ринку землі. Тому що суспільство буде аплодувати правильним рішенням і відволікатиметься увагу від не дуже популярних. А як ситуація з землею в повному Криму, частини Донеччини? Українським законодавством визначено, що всі акти, які на окупованих землях ухвалюються, коли там відбувається так званий ефективний контроль, західний, по-нашому окупація, але навіть Захід визнає, що там Росія практично несе відповідальність, то вони не є такими, які насправді чинними будуть на території України. Тому не тут ми маємо шукати багато речей, але ще раз хочу сказати, що я можу багато говорити, я маю на увазі те, що все одно мораторій буде скасовано, тому що і МВФ треба дати запобіжники, треба дати компенсатори, треба дати ті речі, які давно обіцялися українською владою. МВФ не цікаві, хто прем'єр, хто президент, вони мають справу з країною, з владою, з державою. Тому ухвалення рішень насправді минулими урядами, а нагадаю, наприклад, пану Соболєву про те, що Юлія Володимирівна підписала в 8-му році меморандум, де відкривати треба було землю, і не дивлячись на ті земельні банки, не дивлячись на ті ризики, і потім Юлія Володимирівна збирала 3 роки тому підписи для того, щоб ринок землі був насправді не введено. Тому я маю на увазі, що МВФ, якщо хочете, там, скажімо так,
нам виплатити 20 мільярдів, то ви маєте зробити таким речі, щоб все було збалансовано, відкривати ринок землі, який дає, вони скажуть, 2% до росту ВВП, ну, за рахунку... І перейдемо ще до іншої теми. Максимально 3,8% ВВП, і це нічого на Україні не дасть. Чином, там вже сказав Зеленський, популяризувати, буде розповідати вам про ті речі. І поговоримо ще до іншої теми. Ось Кабмін проводитиме засідання в оновленому форматі, про це заявив прем'єр Олексій Гончарук. Засідання уряду не має перетворюватися на шоу. І це дуже важливо, тому ми змінимо формат проведення засідань уряду і спілкуватимемося з пресою за результатами цієї роботи. Ми спочатку працюватимемо з міністрами в нормальному режимі, який є адекватним до становища в країні, що знаходиться фактично на території якої ведуться бойові дії. Тобто це серйозна історія дуже. Але після засідання уряду ми будемо виходити до преси і будемо спілкуватися з вами, повідомляти вас про те, які рішення ухвалені, чому відповідати на ваші питання. Ось, Сергій, як вважаєте, чому уряд закрив засідання для журналістів? Знаєте, вони можуть зараз робити все, що завгодно. Ну, але ж вони казали, що будуть відкрити до людей. Немає свободи слова. Я вважаю, що може бути і трішечки згодом. Переслідування свободи слова. Я вже неодноразово відчував це в інтерв'ю багатьох і народних депутатів від команди ЗЕ. Я би не радив їм цього робити. Журналіст – це єдине, через що може люди відчувати правду і користатися інформацією, на якій Кабмін приймає рішення. Все одно всі рішення Кабміну після цього або постанови, або в парламенті законами будуть висвітлені. Те, що вони за один день прийняли Кабмін, так вони повинні були, якщо йшли на президентські вибори, повинні були ще за 2 роки Кабмін сформувати. Хто буде замами і подзамами, також під комітетами, також комітети, також. А за один день раз і типу вирішив, да не за один день все вирішувалося. Я не хотів би, щоб сьогодні переслідували журналістів або перешкоджали свободі слова в нашій державі. А пан Валерій, як вважаєте, ось коли був уряд та Азарова, вони засідання було закритим. За Гройсмана відкрили. А зараз нова влада знову закривається від людей, від журналістів. До чого це може призвести і чому вони, чому в новій владі лякатися і боятися журналістів? Ну, тут багато питань. Зумієте, ще раз, я не голосував, але... Але я можу нагадати, наприклад, партію «Батьківщина», знову-таки, да, коли Тимошенко була при владі, вона заборонила Мінстату практично базові показники нам друкувати, щоб ми бачили, фактично, є рост ВВП, нема росту ВВП, фактично базові було заборонено. І рішенням суду було заборонено взагалі критикувати уряд Тимошенко. Тому насправді не будемо говорити зараз про, знов-таки, в чорно-білих фарбах. Наприклад, я можу сказати, що Гройсман також говорив на засіданні уряду багато чого. Потім відбувалося, скажімо, там і виступи людей, які там присутні. Але ми не все бачили, тому що після того журналісти при ухваленні рішень, вони насправді відходять. Мало того, наприклад, якщо брати, вибачте, що я з виконавчої гілки влади перестрибую до парламенту, але, наприклад, в пропозиціях Пітера Кокса щодо правильності ухвалення рішень Верховної Ради було те, щоб зробити робочі органи робочими органами. Не закрити від журналістів, бо ми певну міру терміни, скажімо так, пересмикуємо. Я не кажу про вас, я кажу, коли критикую такого рішення. А я того, щоб Погоджувальна рада була робочою процедурою, а не того, щоб там було це ярмарок Марнославця, щоб комітети були відкритими, але щоб вони виконували свої функції робочих органів Верховної Ради. Тому, насправді, я зараз не готовий говорити по формі, тому що як тільки ми побачимо ті речі, які дійсно будуть приховувати від суспільства серед журналістів, справді, суспільно значущу інформацію, а ніхто не пробрав на закони про інформацію і про вільний доступ до інформації, і це базові дійсно речі, тоді ми будемо говорити про зміст і релевантність і адекватність такого роду речей. Але те, що певною мірою зловживали в нас завжди, я не кажу зараз про Гройсмана, про
Яценюка, про інші люди, зловживали завжди певною мірою оцим марнославством для того, щоб показувати, які вони захисники народу, і в той же час приховували ті рішення під грифом секретно, які не хотіли, щоб бачити народ. Це робили багато урядів. Дійсно, Гройсман запровадив інші процедурні речі, але насправді ми бачимо, де знаходиться легітимність цього уряду. А на сьогоднішній день такого роду рішення вони схвально знову таки сприймаються українським суспільством. І поговоримо про обіцянки нової влади. Тарифи знизять. Міністр захисту довкілля та енергетики Олексій Орешель повідомив, як основні які основні пріоритети його відомства. Давайте послухаємо. Одним із головних надзвичайних пріоритетів, які закладає новий уряд, це буде енергоефективність. Ми знаємо, що у нас є такий ефект, як енергетична бідність, що люди не можуть собі дозволити. І якщо ми далі будемо збільшувати навантаження на платіжках, ми просто не можемо їх вирвати з цього кола бідності, коли людина все ж таки має споживати, але заплатити за це ті гроші, які зараз вимагаються, не може. Пан Сергій, як ви вважаєте, чи знизяться тарифи для мешканців? Перш за все, про зниження тарифів на 10%, про наружне освітлення, про там електротранспорт і так далі. Так, ви знаєте, що ці тарифи підвищені в 3 рази. Ні в 10% від того, що вони коштують сьогодні 2,62, а в 3 рази. Сьогодні ми всі сплачуємо за наружне освітлення за комерційною ціною. А комерційна ціна від електроенергії, яка коштує в хаті до 100 кВт 90 копійок, уявіть собі, а наружна або в електротранспорті ви сплачуєте 2,62. І тому, що ми побачимо? Тому в даній ситуації просто треба закрити одну контрабандну схему «Роттердам плюс». По-друге, добувати вугілля в нашій державі, наприклад, в Луганському басейні вугільному або в Волинському басейні вугільному, Волинська шахта 10, яку будують вже 30 років, мільярди на ній порозкрадали. Добувати своє вугілля, розбудовувати шахти, як після війни, Другої світової, вітчизняної війни, ложками бабусі, дідусі вичерпували воду шахт і почали добувати вугілля. Так от сьогодні треба думати, як розбудовувати вугільну галузь. Як сьогодні, щоб запрацювали державні шахти, а не шахти олігархів, або контрабанда з Росії йшла, або з Африки і з Єгипту. Тому зараз можна опустити на 10%, але я хотів би, щоб міністр енергетики та екологічної екології зараз звернув увагу на енергоринок. І давайте спитаємо ще до Валерії, як ви вважаєте, чи довіряєте уряду і побачимо ми ці зміни найближчим часом? Як ви думаєте? Це дві речі. Я довіряю уряду, розумієте, питання в тому, що вам довіряв президент Зеленський. Тому питання зараз, уряд не залежить від, але від нас з вами. Вона, ні, він же дає доручення навіть спікеру Верховної Ради. І, як вважаєте, чи знизиться тариф? Ні, я маю на увазі про те, що в одній фразі, те, що ми енергетично бідна країна і те, що нам треба робити енерго зберігаючи технології, вони показують все ж таки два різних напрямки. Тому це перше. По-друге, я вже сказав про те, що триватимуть дійсно переговори з МВФ. І тоді, коли вони відкривають ринок землі, це не від того, що їм так дуже хотілося б, тому що за ними так само стоять олігархи, латифундісти. Вони відкривають, тому що треба буде дати компенсатори для зниження. Вони будуть торгуватися за зниження тарифів. Вони, можливо, будуть входити в якісь там різні формули. Але насправді МВФ нас не цікавить. Нас цікавить фактично баланси, нас цікавить бюджети, нас цікавить те, щоб Україна була платоспроможною, якщо виникатимуть питання щодо повернення 12 мільярдів. Є таке поняття, як дефолтні кредити свопи, це страхування в російці. Тобто, грубо кажучи, багато таких речей. І МВФ, ну, скажімо так, якщо хочете знизити, щоб там з нами домовлятися, давайте відкривайте інші речі, які будуть наповнювати бюджет. Тому думаю, що насправді, враховуючи те, що громадяни України хочуть від президента отримати зниження тарифів, хоча це не входило і не входить в компетенцію президента України і в сферу його відповідальності. Але від того, що він сам так робив, і його передовища кампанія будувалася на тому популізмі, я прийду, порядок не веду, ми знизимо тарифи, то насправді думаю, що це питання буде поставлено, і тарифи певною мірою будуть знижені. Але, і тут виходить але, коли ми говоримо про
імпортний паритет ціни на газ, ми маємо говорити не тільки, що він постійно росте. А я просто нагадаю нашим глядачам, що на світових ринках, наприклад, за півроку ціна на газ знизилася вдвічі. І тому ті реляції про те, що нам знижують там припуск для промисловості, для населення певною мірою там ціну на газ, відповідно на тарифи, воно пов'язане не з якимись там мудрими головами, з тим, що насправді ціна на газ на світових ринках впала. Валерій Дими, політичний експерт, та Сергій Шахов, народний депутат України, позафракційний, були з нами. Дякуємо, що прийшли к нам в ефір. А далі ефір телеканалу АТР продовжує Прайм Муждабаєв. В гостях народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете придивлятися на нашому YouTube-каналі АТР. Сегодня в